показників бюджету 2017 року. Ми проаналізували, скільки, яке перевиконання по півріччю, спрогнозували, скільки коштів область заробить до кінця року. І скільки? Я думаю, що по показникам ми десь заробимо 260-265 мільйонів гривень до кінця року. Це нормально? Можна порівнювати, тому що все ж познається в порівнянні. Наші деякі сусіди, сусідні області, вони, не буду називати які, перевиконання по півріччю 5, 12, 24 мільйони. Тому я думаю, що півріччя достатньо вдало.